Друзі, адвокат Сергій Гула продовжує отримувати повідомлення щодо того, що колектори, банки нараховують відсотки великі, пеню велику. І люди дуже часто питають, що мені з цим робити. От я розумію, що я брав там 6, 5, 4, там 7 тисяч, а пеня і відсотки становлять 12, 15, 18. Як з цим розібратися? А то скільки не плачу, все бачу, що проблеми залишаються, і борг не тільки не зменшується, але збільшується. Друзі, тому і відео моє так і називається: немає договору, немає відсотків і немає пені. Це аксіома, друзі. Щоб виникли кредитні відносини, потрібен бути наявний договір. Що означає кредитні відносини? Кредитні відносини означає, що одна особа дала вам гроші, ви її взяли в користування ці гроші, і за користування цими грошима ви повинні сплатити відсоток, і за прострочення повернення відповідних цих коштів ви сплачуєте пеню. Ось це є в простому кредитні відносини. Як ці кредитні відносини регулюються? Правильно, договором. Договір – це є базовий документ, який визначає перше, що між вами виникли кредитні відносини, що вони є. Друге – умови надання цих коштів. Третє – умови повернення. Четверте – відповідальність сторін. Тобто договір – це є базовий документ, який регулює між вами відносини. А тому нема договору, немає відсотків і немає пені. Чому? Тому що не настав факт кредитних відносин. Не настав. Це може бути позика, це може бути навіть дарування. Розумієте? Тобто гроші просто так дати можна визначити в різних сферах. Тобто, якщо хтось вам дав гроші, саме він повинен довести, на якій підставі він вам дав. Чи це був подарунок? Ви прийшли, вам дали гроші без договору, ви сказали, вибачте, дякую вам за подарунок, до побачення. І все. Ніяких відсотків, ніякої пені, навіть повернення цих коштів. Чому? Тому що це був дар. Це безкоштовний подарунок. Друге, це могла бути позика. Тобто взяв 100 гривень, 100 гривень вернув. Крапка. Це також може бути позика. Вдавання конкретних грошей. Наступне, це може бути кредит. Тобто кредит, який передбачає сплату відсотків і передбачає сплату пені, якщо настав фактор порушення зобов'язань. Пеня і штрафні санкції не можуть нараховуватися, якщо немає факту, підтвердженого факту порушення зобов'язань позичальником. Тому що окремим текстом треба, щоб кредитор довів, що настав факт порушення. Цей факт треба зафіксувати, і тоді цю підставу треба, відповідно, вже визнавати як порушення і нараховувати згідно договору пені. Чому я про це говорю? Я про це говорю, тому що людям зараз роздають наліво-направо гроші, люди по тим чи іншим потребам беруть їх, а потім з людей стягують 7 шкір, якщо не більше. Так от, друзі, щоб над вами не знущалися, щоб вас не обкрадали, я навіть застосую ось таке серйозне слово, треба чітко знати свої права. І моє завдання як адвоката також це робити, інформувати, розказувати, друзі, вам про ваші права. Їх є достатньо. І вони дуже часто, як люди кажуть, що не працюють права. Не працюють тільки тому, що ви не знаєте механізму. Перше, ви часто не здогадуєтесь про них, а не знаєте механізму їх захисту. Тому є завдання не тільки розказати про ці права, але й про механізм, як можна відповідно відстояти свої права. Тому зараз про механізм. Коли ви взяли 5 тисяч гривень, жодного договору письмово ви не підписали. Чи настали кредитні відносини? Вони могли настати, але якщо ви, наприклад, підписали договір в системі онлайн електронно-цифровим підписом. Якщо ви не підписали договір ні фізично, ні електронно-цифровим підписом, договору немає. Договірних відносин між вами не виникло. А отже,
ви зобов'язані повернути лише те, що взяли. До речі, це не тільки моя правова позиція як адвоката. Таку правову позицію зараз відстоюють і суди при розгляді справ з Приватбанком, а також іншими банками швидко і подібними швидкогрошами, і Верховний суд. Тому що це критично важлива річ. Договірні відносини повинні настати, кредитні відносини повинні настати. Якщо немає факту підписання договорів, немає факту і кредитних відносин. Якщо вам дали анкету, заяву чи якісь правила, і ви там поставили галочку і щось підписали, це не договір. Правила, умови надання банківських чи інших фінансових послуг – це є інший документ. Це не є договір. Договір має встановлений зразок, як передбачено цивільним кодексом. Тому немає такого договору, немає підстав стягувати вас і відсотки, штрафні санкції, і пені. Що в такому разі робити, коли з вас вимагають відповідні кошти? Напишіть заяву їм, що шановна така-то спілка фінансова, оскільки між нами не виникло відповідних кредитних відносин, мною вам було повернуто 6 тисяч, там, наприклад, ви брали 5, а 6 тисяч, що є підставою повністю виконання моїх зобов'язань. Більш того, ви ще мені винні 1 тисячу гривень, прошу їх повернути. Надалі прошу жодних дій незаконних щодо стягування з мене відсотків чи пені не застосовувати, оскільки така діяльність є незаконна. Якщо вам потрібен такий зразок під вас заяву, будь ласка, пишіть, я електронну адресу кину під цим відео. Але пам'ятайте, друзі, що оцей механізм дуже важливий. Заява цінним з описом обов'язково треба надіслати, тому що для суду потім це буде доказом. І суд дійсно буде дивитися, ага, немає договору, до побачення, ми не можемо з вами працювати і надалі. Тому, друзі, це один із елементів, як вискочити ось цих крисиних гонок, як вискочити з цієї страшної боргової кабали, щоб ви не викидали зайве, щоб ви не платили те, що не потрібно платити, бережіть свої гроші. А я, принаймні, ось такими відео і подібними до них вам в цьому допомагає. Тому, будь ласка, друзі, захищайте себе належно і не дозволяйте тим, хто знущається над людьми, знущатися і над вами. Ваші питання, коментарі пишіть під цим відео. При потребі заяв, будь ласка, пишіть на електронну адресу, яку я кидаю під опис цього відео. Адвокат Сергій Гула.